Добрий раночок, дорогі друзі. Ми приїхали в Чернігівську область. Приїхали не просто так. Приїхали на легендарному Mitsubishi Pajero Sport. Це була поїздка. Покрутилися, подрайвили його, потестували. Ну супер, просто задоволення. Але потрібен час і рибу ловити. З нами Сергій Дегтяр. Він, як то кажуть, корифей тутешніх місць. І очікуємо, сьогодні ми будемо ловити окуня. Тому що окунь – це саме головне, що ловиться взимку. Судак, звісно, ловиться, і біло ловиться, але окунь – це наше все. Окуня будемо ловити. Сергій ловить на так звану піраміду, а я ловлю на свої перевірені яйця. Задача, звісно, як завжди, щоб окунь не обірвав мої яйця, а у Сергію, щоб не відірвало піраміду. Якщо він буде вередувати, а він буде вередувати, бо лід вже стоїть досить давно, то тоді перейдемо на безмотилки, а може і навіть і на мотилі, у нас і така опція є. Але треба трохи, щоб воно потеплішало, бо зранку ще морозчик тримається, а вже в день буде близько нуля, а може навіть і плюсова температура. От саме тоді, щоб вже руки, як то кажуть, не так мерзли, будемо спробувати ловити на безмотилку. Взагалі, воно такий у нас буде двіжняк. Сергій сверлить, лунки прорублені. Вже навіть була одна така маленька рибка, пліточка. Я її, звісно, відпустив і чекаємо на щось, на продовження. Треба пошукати. Тут же, я так бачу, був такий так званий довбакшн. Хтось до нас тут вже обітав. Трошки зараз тут перевіримо і підемо шукати десь на чистий лід. Досить багато тут місць нерублених. І це нам надає надію. Поїхали далі. Бачите, цікаве яке місце. Там тобі очерет, там тобі і корчик, і така проточна канава. Тільки хотів сюди піти, а Сергій вже там. От як рибак щось шарить, то він шарить. Подивимось, трав я був чи ні. Якщо він зараз там почне ловити, це буде свідчити про те, що хід нашої думки був правильний. А у нас є. Глянь, окунь. Перший. А я тобі що казав, як тільки ми підемо падати з бугра, так він і клюне. Отак воно і сталося. Перший окунь. Глянь, окунь. Це окунь як окунь, але він перший. Це наш почин. До речі, мені таких піймати, я так скучив за підсмаженими окунцями, що це буде якраз досить доречно. Продовжуємо.
О-о-о-о-о-о! Глянь, окунь. Хе-хе. Може, ще у нас ще не все і потеряно. Може, ми ще його і знайдемо. Може, він все ж таки ще раз клюється. Ну, цей, звісно, набагато більший, ніж перший. Десь рази в 3. А де той самий? Туди? Да, не втрачати надію. Так, добре. 1 окунь. Це окунь. 2 наводять на роздуму. А 3 це буде казати про що? Про тенденцію. Це я вже кажу Сергію, що потрібно доставати мармишки, бо він дуже неактивний. Але бачите, все ж таки ще яйця. Ну, зараз все ж перевіримо. А ти? Обов'язково. Ну, зараз перевіримо. Це добре, коли один буде пробувати на мармишку, інший на ці, на бомбочки, яйця, пірамідки. І тоді ми будемо бачити загальну картину. Або він не клює, або він не клює саме на таке. Цей, до речі, довбанув так, що я аж передьорнуло. Якщо той просто повис, то цей вдарив по повній програмі. Ну, подивимось, що буде далі. Ну ось, пожалуйста. Ну ось, пожалуйста. Тільки повісив мармишку і одразу пішли окунці. І нормальний окунець, до речі. От. А пробував чортів, яйців. Сергій пробував своїх цих бомб, банобомб. І ігнор повний. А мармишку бере. Ну, до речі, в першій же лунці, яку я, до речі, декілька разів проходив яйцями, нічого не було. А на мармишку Юрки Гранковського одразу окунь відізвався. Практично з 4-го підйому. Ну, нормально. Григорій. Чудово семенов. Нормально Журавльов, чудово семенов. От так. Ну що, друзі? Як то кажуть, причмокуємо. Приїхали на іншу водойму. Тут цілий такий, можна сказати, каскад озер. То озеро, на якому ми спочинали, було, як то кажуть, саме перспективне, зі слов Сергія. Але був один окунець, потім другий, потім на мармишку третій. У Сергія була покльовка і все. І він не бере. Ну, сьогодні, насправді, сьогодні останній день зими, останній день отакої
сонячна погода на високому тиску, а завтра вже погода буде змінюватись. До речі, ось і вітрець пішов, тобто завтра буде зовсім інша картина. Не виключно, що він саме за цього, як то кажуть, тупить і тупить конкретно. Тому що Сергій каже, що місця такі, що повинен ловитись завжди, але от і не завжди. Тому ми, звісно, що поки що помучаємося і ще спробуємо пошукати якийсь ключик. Але все, як то кажуть, надія, хоч і помирає останньою, але щось вона в мене вже покидає, і я починаю впадати в відчай. Ну, ми можемо взагалі переїхати. У нас є ще одна запасна, як то кажуть, водойма. Ну, може, і прийдеться туди переїхати і кардинально все поміняти. Не клює окунь, можна спробувати полити білу або щуку. Ну, принаймні, поки будемо намагатися все ж таки його якось знайти. Точніше, не знайти, а навіть я допускаю, що він є. До речі, тут би непогано було б мати з собою цю телебачення, камера підводну. От, але у нас її нема, принципово нема. От, і тому ми і не розуміємо, він не клює, чи він просто кудись спрятався. Що там, Сергій? Було? Ага, нема, каже. Це добре. Як в нього нема, то і в мене нема, то це значить, що проблема не в нас. Це проблема в рибі. Бо ми б щось піймали б. Да. Ну ж так, ну що ти зробиш? Що ти зробиш? Сидимо на льду, і це вже теж добре. Тут, до речі, красиво, чистота, нікого нема. От. Відпочинок такої душі і серця. Ще б клювало, ціни в цьому місці не було б. Ну, нічого не поробиш, всяке буває. Ну, нарешті. Новий водойом, новий мотиль. Да. Ну, із серії великих або маленьких тараканів. Ну, окунь. Це такий, ну, хоч щось. Бо ми вже тут почали впадати в відчай. Володя каже, може, кудись переїдемо. Так я кажу, куди вже переїжджати. Ну, все ж таки вимутив. З 10-ї підйому, з 20-ї пельки. Я вже не знаю, як його тут ловити. Коли почав кивок згинатися, я навіть і не повірив. Я думаю, може це за льот зацепився. Ну, на всяк випадок підсікнув. Ну, там от є такий шипздік. Треба хоч щось було змінити. Змінили вудку, мормутку і окуляри. А от зараз подивимось, до чого це призведе. Того, що стабільний голий Вася. Ну, зараз поставили, беремо вудку з зовсім тоненькою жилочкою, з зовсім маленькою мормишкою і нові окуляри. Це у нас передостання спроба щось змінити. Якщо і це нічого не дасть, то в мене є ще одна спроба щось зробити. І от якщо вона теж нічого не дасть, тобто буде вважати, що все. Більше нічого з нас не буде. Треба шукати, треба підбирати ключик. Не треба здаватися. Здаватися завжди ми зможемо.
Ну, ще трошки побарахтаємось. Нам потрібно на сковородочку, на пательничку піймати. От. І вже потрохи у нас справи продвигаються, але зовсім повільно. Ну зовсім повільно. Ну що ти робиш? Мелоч, мелоч. Мачпуха. Так, треба, мабуть, трошки трактанту прийняти, тому що, ну, якось воно сумно аж за край. Ну, чому він не клює? Ну, чому? Ну, я розумію, що складні метеорологічні умови, да. Ну, не так, це ж всього-навсього окунь. Це ж все просто, це ж любима риба. Ладно. Змінив снасть і одразу піймався в окунь. До речі, як на нинішні часи, як на сьогоднішній день, то ще й більш-менш нормального розміру. О, він вирішив взяти кольорового чорта. От, чорт-чорпілов. От такий окунець. От що добре, що він такий на снігу, ну такий яскравий, ну такий красень. Ну просто одне задоволення його дивитися. Такий оп-ля-ля, оп. Так, бачите? Як той казав, професор Плейшнер в 7 раз падав з 9-го етажу, а трута все не спрацьовувало. Так і в нас. Це вже який у нас порахунок, а, Володя? Скільки ми вже піймали? 4 на тому озері і 2 на цьому, вже 6. Ого! Хе-хе. Якщо так піде далі, то ми піймаємо 7. Найбільше я поки не загадую, а взагалі я хочу зробити норму 8. Тобто 8 таких штучок я вдома. Я думаю, що я упрошу жінку, щоб вона мені їх підсмажила. От. Зроблю багато картошки, багато капусти, багато квашених помідорів, хліба багато. І 8 окунців, якщо я ще 2 піймаю. Ну, от. І це буде в мене така сьогодні вечеря. Смажені окунці. Я не можу сказати, що жінка в захваті від того, як їх готувати, особливо чистити, але вона досить вже досвідчена рибачка, тому вона знає безліч всяких секретів, як цих окунців правильно чистити швидко. Там весь час вона хоче, її просто підриває зняти з них шкуру. Я кажу, ні, дорога, мені потрібно, щоб воно було смачненьке, з хрустящою корочкою. От. Так я. А для цього потрібно трошки ножиком їх пошкрябати. Ну, там, до речі, у нас є багато таких спеціальних приладів для розчистки саме окунців. Головне його за хвіст закріпити на дошці, і потім його відносно легко можна почистити. Я б навіть і сам почистив, але навіщо тоді, спрашується жінка? Треба скучкувати рибу, то ще загублю. Тут кожен наконець на вагу золота.
Да, друзі. З окунцем сьогодні, м'яко кажучи, складно. Ну, навіть Сабанєєв і той думав, і той казав, що прольот – це прольот, він може бути у всіх, навіть у Володі Журавльова. Тобто, любий рибалка в своєму житті завжди хоч раз на якийсь там період отримує прольот. Ну, це життя, друзі. Тому я думаю, поки у нас ще залишається час, зараз ми згортаємось, розвертаємось і їдемо на інший водойом на щуку. Спробуємо половити щуку на вечірньому кльові. А якщо не вийде, тоді, подивимось. Або завтра приїдемо, або сьогодні ще на вечір встигнемо. Бо тут я бачу, ми ще декілька пелек, звісно, що перевіримо. І поїдемо на багаті села. Може там, може щука сьогодні брат буде. Бо тут, як то кажуть, безперспективно. Так, ну що, друзі, ми вирішили, як то кажуть, зробити аероплан і улетіти отсюди к Євгенії Марковні. Тільки що подзвонив наш товариш Олег, той самий великий змій, і каже, а я на Аванфіш, без питань ловлю щук, приїжджайте. Ми, може, якщо зараз встигнемо, то зараз до нього і заїдемо. А тобі, Сергій, дякую за компанію. Аттрактант був чудовий, погода була чудова, до речі, останній день, коли така погода. Рибу, навіть Сабанєєв не завжди її ловив. Рибу бачили і піймали цілих 5 окунів. Це неабиякий результат. Я тобі скажу, коли нам з тобою буде років так по 150, ми будемо тільки згадувати, як ми на такій водоймі могли піймати 5 риб. А дітям будемо казати там, діти, ви запізно родилися, зараз риби нема. От в далекому 2025 року ми з Сергієм на двох поймали 5 окунів. До побачення, друзі, до зустрічі на новій локації. І знову здрасте. Так, ми вирішили переїхати на іншу водойму і здійснили цей переїзд. Точніше, завдяки цьому легендарному Mitsubishi Pajero просто пролетіли скрізь галактичне пространство між Чернігівом та Літками і опинилися тут, на водоймі Аванфіш. Он десь вже ходить Олег Григорович, і бачу, що в нього тут справи йдуть по щуки. У нас, принаймні, є десь 2-3 години до темряви, щоб щось, як то кажуть, догнати і перегнати Олега Григоровича і піймати хоч декілька щук. Нагадаю, що зараз на річках іде заборона на лов щуки, весняна заборона. Але це водойма комерційна, і тут її рибалити дозволено. Справа в тому, буде вона тут чи ні, це вже зараз, як то кажуть, подивимось. Виходимо на лід. А буфет? А буфет ось. Так може спочатку буфет? Буфет – це головна частина нашої риболовлі. Але потім, спочатку, риболовля. Риболовля перш за все, а трактант теж, але потім.
Пам'ятаєте це місце? Я тут ловив в лютому по відкритій воді. Тут дамбочка, бачите? І біля дамбочки завжди є якась проточка. Ну, такі місця полюбляю. Любий хижак, взагалі люба риба. На озері дамба це перш за все, що потрібно перевіряти. Ну, тому ми тут поставимо 2 капкана і подивимося, що це буде. Взагалі, якщо ви думаєте, що ви це жерлиці підставили і пішли там заливати сливу або пити атрактан, ні. Насправді весь час потрібно ці жерлиці перевіряти, пересувати в надії, що можна буде піймати не тільки активного хижака, але й пасивного. Активний хижак починає клювати, коли буде вихід, перетасовувати всі наші жерлиці в пошуку місць, де вона зараз може стояти. Он іде зараз Олег Григорович, він поставить тут і тут. Перевіримо. Тут є. Тут є. Бери. Бери. Отлично. От. Бачиш, як працює бригадний метод лову щуки. Ну ось так. Як то кажуть, перша риба наша. Тільки розставили жерлиці, тільки вирішили трошки перевкорити. Грецький атрактант Григорич з собою провіз. Хотіли відсвяткувати вихід на лід, а зараз вже прийдеться святкувати першу кров. От. Доставай цей пінцет, чи що там в тебе є, бо зажрала вона здорово. Отак. Отак ми і працюємо. Ну що, непогана щучка на водойомі Аванфіш. У нас почин вже є, ого. Слухай, а там в мене, я так боюсь, що це буде складно. Вона тут голодна. Да. Вона її... Ні. Так, тоді я пішов за пінцетом, тримай. Да. За всіма. Ну що, я тобі поздравляю, тут чесно, кілуха, навіть більше. Гарно? Да. Так, ну поки щуки самі ловляться на самолов, вирішили спробувати половити на мормишку з мотилем. І вон, бачите, одразу результат. Цікаво. Може, я думаю, трохи прикормити мотилем цю пельку або як. Ну, плітка, до речі, плітка це і добре, і недобре. Добре, якщо ловити її на мормишку. І недобре, якщо взагалі вона тут є. Про що це свідчить? Про те, що щука буде її активно їсти і не буде брати живців. От. Ну нічого, я думаю, що щуки буде з оліньки ганятися за пліткою
і вона буде брати наших карасів. А ми поки спробуємо, я насверлив трохи луночок, і спробуємо десь знайти ще цю плітку. Принаймні, ну якщо вона одна піймалася, ну, мабуть, іще должно ловитися. Треба якось шукати до неї ключик. Я взагалі не фахівець ловити з мотильом. Ну, як то кажуть, все одно нема чого робити. От. Треба чекати, поки буде вихід щуки, ну поки він буде, чимось то зайнятися потрібно. Ну, я вважаю, що якраз от ловлею плітки на мотиля, воно якраз дуже і нормально. О, продовжуємо наш риболовний цирк, лов живців і так далі. Ну ця, до речі, пліточка клювала раза 2. От. Зупиняла. Я думав, там щось буде велике, а там навпаки менше. Ну нічого. Ту плітку, що я піймав, Григорич забрав на живця. Каже, місцево, може це буде краще, ніж карась. Ну, віддав йому на пробу, подивимось. Хоч треба хоч раз за зиму, за таку коротку, половити на мотиля. Забросив на мотиля, а дай йому долю від тіля. Спортивна снасть, спортивна риба. Ну нічого. Це все в нас майбутні живці. Да, є. Є чи нема? Є. Вимотала всю Є, катушку, так? Є. Да? Опа-на. Дрючка. Так, Я. прийшов Артем і пішли щуки. Пішов кльов. І пішли щуки. О. Ну ось така. Тільки прийшов і одразу кльов Так, а почався. де моя ця? Хто? Пінцет мій. Пінцет ваш десь тут. Десь потеряв пінцет. А в тебе пінцет є? Я ж тобі віддав. А я його десь загубив. Ти хтось не просив. Ну все. Да, ну така щука. О, Може, зараз. Так, це вже друга. Йдемо далі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. О! Остання! Не Це- остання. А крайня? Крайня. Ми вже зматували вудки. Ахували удочки і отак от. Да, і вона отут. Да, вже зматували вудки. І ось на останній хвилині. Вистрелило. Да, вони тут в себе і вночі клюють. Звісно. Приїжджайте. Ну ось так. О, вночі. А взагалі скільки відкривається водойма, щоб люди приїжджали? Ну, взимку у нас відкривається водойма із 7 ранку і до 5 вечора працюємо ми. Взимку. Це ми взимку працюємо. А
наприклад, там літо, весна, осінь, ми працюємо круглосуточно. О, бачите, коли захочете, вас тут чекають завжди. До речі, з буфетом. А буфет це саме головне. Буфет буде з морозивом для дітей. О. З пивом з холодним пивом. О, і навіть з ліквідом і атрактантом. О, а це щука-щука. Олег Анатольович, що ви там робите? Що вже трапилось? Ти що, здурів? Що тут може трапитись? Це ж Mitsubishi Pajero. Я просто любуюся цим. В нього ніколи нічого не трапляється. Це просто якась фантастика. Тут все завжди добре. Сюди взагалі нікому не потрібно заглядувати. Тільки Олду. І те по вечорам. Це є Mitsubishi. Pajero Sport. Друзі, рибалка відбулася. Їдемо додому. Все було добре. В кайф. Може і не рибна, але зато трушна.